Захід до Дня пам'яті загиблих у роки війни та в мирний час моряків цивільного військового флотів розпочався на причалі Одеського морвокзалу з церковної служби. Ветерани-підводники, члени сімей загиблих моряків, представники Західної військово-морської бази військово-морських сил Збройних сил України, учнівська молодь міста, діти з особливими потребами із зони АТО на катамарані Хаджібей вийшли в Одеську затоку, де вшановували пам'ять полеглих моряків, поклавши на воду вінок і квіти. Під час подорожі присутнім ветерани флоту розповідали про героїзм моряків у роки Другої світової війни. На подібні заходи завжди запрошують молоде покоління, адже саме їм у майбутньому боронити морські рубежі України. Значить, захищати Україну пішли молоді ребята. А хто їх проводив воєнно-патріотичну роботу з ними? Це проводили ветерани, це учасники Великої Отечественної війни, які доводили до дітям о том, що таке війна, так от, і як треба любити Родину. І лучшим підтвердженням, ну, що ли, значить, того, що ця робота була не зря, це те, що вони першими пішли захищати, значить, нашу з вами, значить, батьківщину. На катамарані Хаджібей цього разу були присутні особливі гості – діти-сироти та діти-інваліди із зони проведення антитерористичної операції. Саме для них учні одеських шкіл влаштували концерт. Окрім того, учасниками заходу був проведений збір коштів для дітей-переселенців, а військовослужбовці Західної військово-морської бази вручили діточкам, зібрані українськими моряками, іграшки та одяг. Повсякденне нелегке життя дітей-сиріт та дітей-інвалідів із зони АТО у цю неділю стало яскравішим. Подорож морем, гарний концерт, пізнавальні розповіді про героїзм моряків-підводників не лише розважили діточок, а й збагатили їхні знання про нелегку морську службу. Подводники – это опасная профессия, и что когда-то, в какое-то время, они тоже защищали нашу Одессу, защищали нашу страну. Мы очень благодарим организаторов за эту яркую программу. Організаторами цієї зустрічі для запрошених дітей далі було заплановано екскурсію визначними місцями Одеси.